Всеукраїнський турнір з флорболу на Кубок Коломийщини відбувся у нашому місті. В цю оригінальну і поки що нову гру на теренах нашого краю грали на Коломийському стадіоні «Спартак». Про цей вид спорту та його прихильників дивіться в наступному сюжеті. Флорбол – цей вид спорту в Україні доволі таки молодий, йому лише 5 років. Проте уже встиг завоювати прихильність багатьох людей. Понад 2000 осіб уже постійно грають у цю гру. Із них 1000 – ліцензійні, тобто які беруть участь у різних турнірах і займаються в секціях, розповів Роман Лозинський. Львів'янин займається розвитком флорболу в Україні. Насправді дуже все просто. Вид спорту динамічний, доступний, і ми віримо, що так сподобається, тому що дуже легко він зачіпає дітей, молодь особливо, і їм подобається, хочуть розвиватися в цьому. Нічого складного в цій грі немає. Береш клюшку, м'ячик пластиковий і пішов. Тобто цей вид спорту, він в принципі позиціонується як безконтактний, в принципі. Ось, але є якісь елементи силової боротьби трошки. Вся суть в техніці і в грі в пас, командна гра. Ось. Це також рахується різновид хокею. Але він, напевно, трошки більш доступний, ніж хокей. І не потрібно нам залів, не потрібно коньків і оцього всього обладнання. Зіграти у флорбол на Коломийському стадіоні зібралися команди зі Львова, Калуша, Коломиї та Коломийського району. Попробувати грати у цю гру мали можливість усі бажаючі. Адже основна мета організаторів – залучити до цього виду спорту якомога більше осіб. В минулому році ми вперше презентували цей вид спорту. Тобто ми десь почули, десь щось побачили, вийшли на зв'язок з львів'янами. Вони нам допомогли у придбанні елементарного інвентаря, тобто клюшок, м'ячів. І ми в минулому році вже на День молоді презентували цей вид спорту. Набрали діточок у нас у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі Прикарпаття, які рік займалися. І на сьогоднішній день ми маємо команду, яка вже може грати на всеукраїнському рівні. Наразі вже сформовано Всеукраїнську федерацію флорболу, також Львівську, обласну і навіть федерацію в містах. Це дало змогу створити юніорську збірну України. Що вважають організатори, сприятиме поширенню цього виду спорту на території України.